Кількість загиблих зросла до 5 людей внаслідок ракетних ударів по Покровську. Поранено ж 18 осіб. Про таке повідомив глава МВС Ігор Клименко. За його інформацією, після першого прильоту четверо цивільних було вбито та троє травмовано. Очільник міністерства додав, що під час другого обстрілу загинув заступник начальника головного управління ДСНС у Донецькій області. Ще четверо рятувальників, 8 поліцейських та троє цивільних зазнали поранень. І от зараз на місці тривають пошуково-рятувальні роботи. Донецька ж прокуратура зазначає, що, ймовірно, росіяни вдарили іскандерами. Росіяни в Покровську били ракетами по центру міста. Про це повідомили в Донецькій ОВА. Внаслідок ударів пошкоджено 9-5-поверхівку, приватні будинки, готель, заклади, магазини та адмінбудівлі. І от пропоную подивитися на те, в якому стані зараз місто після так званого «руського міра» без коментарів.